32-річний хмельничанин загадково зник ще 4 місяці тому. Рідні кажуть, звернулися до правоохоронців по допомогу. Однак розшук тривав довго і не давав жодних результатів. У тому, що хлопця знайдуть, зневірилася майже уся рідня. Усі, крім матері зниклого. Я вірила все время, що він вернеться. І 3 дні ж допомагала невістка шукати. І вже потім прийшла і сказала, що все, ми все зробили, тепер будемо чекати. Я вам скажу чесно, що я думала, що міліція не працює. Я благодарна дуже міліції, тому що вони допомогли знайти мені дитину і поховати. Пошуки серед живих не давали жодних результатів, тому міліціянти вирішили шукати серед мертвих. Згодом невтішна інформація підтвердилася. Крок за кроком нам вдавалося здобувати нові дані, що свідчили про те, що міг бути скоєний злочин. Провівши великий об'єм роботи, нам вдалося встановити коло підозрюваних осіб. І вже попрацювавши з ними, нам вдалося вийти на особу, яка скоїла цей злочин. Головним підозрюваним виявився колишній роботодавець зниклого, 44-річний. Підприємець займався реалізацією продукції і орендував склади. А потерпілий разом із дружиною працювали на нього. Але кілька років тому чоловіка звільнили, адже жінка залишилася на робочому місці. Правоохоронці кажуть, ймовірно, непорозуміння між двома хмельничанами виникли на ґрунті ревнощів. Мовляв, керівник і дружина вбитого закрутили роман, про що й дізнався благовірний. Ревнивець прийшов з'ясовувати стосунки із суперником на один із складів. Як пояснює затриманий, під час словесної перепалки потерпілий напав на нього із господарським ножем та сильно поранив йому руку. Той вихопив ножа та перерізав горло ревнивцеві. Вважаєте, що це була самооборона? Так, це була самооборона. Тобто ви не бачите свого, як би, свої вини в цьому не визнаєте, так? Слушайте, ну чоловік в будь-якому випадку погиб. І я не можу вважати себе абсолютно в цьому невинуватим. Ну, то, що це була самооборона, це точно. А далі усе як в кіно про маньяків. Аби замести сліди, підозрюваний відрізав убитому голову та кісті рук, склав у мішок, вивіз за межі міста і закопав у полі. Через кілька днів знову повернувся на склад, забрав рештки тіла та вивіз їх на сміттєзвалище, аж у Барський район Вінницької області. У міліції повідомляють, що нині підозрюваний перебуває під вартою і йому вже оголошено підозру у скоєнні вбивства. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство на даний час та підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з терміном від 7 до 15 років позбавлення волі. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.